До Запоріжжя повернувся учасник цьогорічних ігор Нескурених, військовослужбовець Збройних сил України Костянтин Кобиляно. У Дюссельдорфі він змагався у двох видах спорту – стрільби з лука та настільному тенісі. Костянтин – не професійний спортсмен. Каже, грав настільний теніс – це для нього відпочинок. А лук вперше взяв до рук на відборі у Львові і показав вдалий результат. Пані Леся – це мій тренер. Це дивовижна людина. Вона побачила мене. Я там щось намагався відтворити якогось Робін Гуда, і позаду себе почув її голос. І такий, знаєте, голос як командира. Руку! І вище я сказала там, давай, 10. Я такий, не може бути. Вторий постріл під її керівництвом, 9. Третій постріл без неї, ну, на куражі, мимо. І ззаді чую, що це було? Я кажу, так ви мовчали? Я не знав, що... І я зрозумів, що маю хист. Чому обрав? Тому що зараз вже півтора року я стріляю. Стріляю з різного орудія, так би мовити. Тому було ближче, бо стрільба – це зараз моя невід'ємна частина життя. Костянтин каже, взяти участь у іграх Нескорених йому запропонували, коли був у шпиталі на реабілітації після другого поранення ноги. Окрім цього, має ще 3 контузії. Всі травми отримав на передовій на запорізькому напрямку, каже чоловік. Обидва поранення маю в ногу, маю лоба, 3 дирти. Одна та сама нога. Не знаю чому. Кажуть, двічі не потрапляє, але я вам скажу, потрапляє. В моєму випадку потрапило двічі. У перших для Костянтина іграх Нескурених він поступився у змаганнях з настільного тенісу австралійцю, а зі стрільби з лука – поляку. Каже, аби було більше часу для тренувань, то міг би посісти призові місця. Відповідальність дуже велика, як мінімум, коли ти їдеш представляти свою країну, яку борониш, свій дім, за який ти пішов дійсно віддавати своє життя. Тому це по-перше було. А по-друге, було цікаво, був новий досвід, були нові враження. Я задоволений. Переможець – це та людина, яка 9 разів програє, але встає, на 10-й перемагає. Військовослужбовець зазначає, що на змаганнях весь час думав про донечку Вероніку та сина Максима, бо дуже за ними скучав. Дуже скучав, зараз маю дуже мало часу з ними провести, бо треба повертатися до частини. В майбутньому Костянтин планує тренуватися стрільбі з лука та відкрити спортивний клуб для військовослужбовців як спосіб реабілітації. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.